Чи готові миколаївські школи до нового навчального року? Які прем'єри готує Український академічний театр драми та музичної комедії для глядачів? Історія будівництва будівлі Миколаївської міської ради. Про це і не тільки, дивіться в МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин, в студії працює Олександр Соколов. Вітаю вас. 2018 рік стане роком розвитку якісної освіти в Україні. Про це на всеукраїнській конференції педагогів заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Та чи готові школи Миколаєва до нового навчального року? Відповідь на це питання журналісти отримали на щорічній міській нараді педагогів. На щорічній установчій нараді педагогів та директорів загальноосвітніх закладів йшла мова про нововведення, які передбачені законодавством, зокрема про провадження інклюзивного навчання та щоденну 10-хвилинну гімнастику. Не уминуло й питань фінансування закладів, яке, як зауважує директор ЗОШ номер 45 Олексій Целішів, цьогоріч чи не найбільше. Це борщає заслугу управління образування, мера, депутатського корпусу. Такі суми ще не виділялись, як в цьому році. Но есть свои нюансы, которые связаны с процедурой получения этих денег, не зависящие от местной власти, не зависящие тем более от управления. Понад 118 миллионов было выделено на капитальные ремонты, близко 19 миллионов на поточные ремонты. 16-17, звичайно, найкраще финансирование. Да. Справа в том, что действительно законодательство трішечки затримує саме процедуру их використання. Оно змінюється кожні 2-3 місяці. Значну суму коштів виділили на утеплення ЗОШ номер 57. Директор навчального закладу Тетяна Блакитна переконана, що утеплення блокових стін дозволить економити на опаленні та знизить захворюваність учнів в зимовий період. Великі підготовчі роботи, технічна документація і дуже велика кількість спеціалістів задіяна. Тому що це так непросто і нелегко, тому що школа стоїть на воді, як по суті, це намивна територія. Це для нас основне для умов і комфорту дітей. Начальник управління освіти Миколаївської міськради Ганна Деркач також додала, що міські школи цілком готові до нового навчального року. Школярі забезпечені підручниками на 95%. Наразі продовжується підвіз нової навчальної літератури для учнів 9 класів. Катерина Балєєва, Руслан Черняліс, МСН. На сьогоднішній день в Миколаєві працюють 33 комунальні підприємства. З них, за результатами роботи за перше півріччя 2017 року, 17 прибуткові, 15 збиткові і одне з нульовим показником. Про це стало відомо під час засідання робочої групи з аналізу причин безприбуткової діяльності суб'єктів господарювання. 33 комунальних підприємств Миколаєва в першому півріччі 17 отримали прибуток. Про це розповіла директор департаменту економічного розвитку міської ради Тетяна Шуліченко. Одне підприємство у нас спрацювало з фінансовим результатом 0, це КП інформаційно-обчислювальний центр, і 15 підприємств це збиткові, з загальним обсягом збитків 27 мільйонів гривень. Це на 25 мільйонів більше, ніж було заплановано, та на 1 700 тисяч гривень менше, ніж фактичний показник аналогічного періоду 2016 року. Серед основних причин безприбуткової діяльності підприємств Тетяна Шуриченко назвала такі. Це несвоєчасність укладання тендерних договорів, зменшення обсягів робіт та послуг, економічно необґрунтований тариф – це до 1.03.2017 року, підвищення рівня мінімальної заробітної плати, підвищення тарифів на електроенергію та газ, підвищення цін на сировину та основні матеріали. Тетяна Шуліченко зазначила, що найкращі фінансові показники мають комунальні підприємства «Ело Автодоріг», «Миколаївкомунтранс» та «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва». А загальний обсяг дебіторської заборгованості по підприємствам склав понад 116 мільйонів гривень. Кредиторська заборгованість підприємств становить більше 82 мільйонів гривень. Звіт керівників безприбуткових підприємств робоча група заслухає на наступному засіданні. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН. Церемонія підняття великого державного прапору України, урочисті збори в Миколаївському українському академічному театрі драми та музичної комедії, різноманітні ярмарки та концерти.
Такою буде святкова програма в Миколаєві 23 та 24 серпня, присвячена Дню прапора України та 26-ї річниці Незалежності. Про це стало відомо під час проведення селекторної наради в облдержадміністрації. З нагоди святкування Дня прапора України та 26-ї річниці Незалежності в Миколаєві запланували низку урочистих подій. Про це стало відомо під час засідання селекторної наради в обласній державній адміністрації. 23 серпня о 10:00 на Соборній площі підняття великого державного прапора України, о 12:00 у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії обласні урочисті збори. І 24 серпня декілька заходів зранку до вечора і великий святковий концерт на Каштановому сквері на Соборній площі. Крім того, Олексій Савченко представив учасникам наради бізнес-омбудсмена обласної державної адміністрації Володимира Шульмейстра. Губернатор зазначив, що очікує від представників бізнесу зворотнього зв'язку. Я звертаю увагу всіх голів районних адміністрацій, голів районних рад, депутат місцевих, всіх рівнів, хто нас чує, підприємців, мерів міст. У нас сьогодні є представник, який повинен зробити таким чином, щоб ви отримали допомогу від державних органів в сприянні розвитку вашого бізнесу, а не навпаки. Наталя Паламарчук, МСН. Театр – це країна істинного. На сцені – людські серця. За лаштунками – людські серця. В глядацькому залі – людські серця. Це слова Віктора Гюго, котрі стали девізом 91-го сезону Миколаївського академічного театру драми та музичної комедії. Чим у найближчому майбутньому порадує глядачів заклад, на прес-конференції розповів його директор Микола Берсон. Докладніше – журналісти МСН. Микола Берсон – директор Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії майже 30 років. Під його чітким керівництвом минулого сезону Муздрам подарував своїм глядачам 8 прем'єр на великій сцені та 4 на малій. Проте наступний сезон буде незвичайним, адже театр святкуватиме ювілей – 90 років. В інших театрах сидять люди, актори, їх вітають, 1,5-2 години вітають, нагороджені якісь. У нас був 70 років, ми святкували, 75, 80, зараз 90. Ніколи такого не було. Ми працювали. Сезон розпочнуть на малій сцені 9 вересня з вистави «Селяві» за оповіданням Гі де Мопассана «Д'явол». Паралельно працюють над ювілейною програмою вистави «Бенефісу 90 перлин на оксамиті рампи», що гратиме 3 тижні. Після неї очікують каскад прем'єр, зокрема рок-оперу «Біла ворона» про славетну французьку жінку Жанну Д'Арк. Микола Берсон наголошує, що ювілей – це стимул для подальшої праці, привід подякувати глядачам, а акторам підвищити свою майстерність. Минулого сезону театр повністю перейшов на контрактну систему праці, а цьогоріч до театральної сім'ї приєдналися 6 артистів – балету, хору та допоміжного складу. Одночасно з творчою роботою на сцені в театрі ремонтують фасад, дах, привели до ладу внутрішнє подвір'я та стелю в глядацькому залі. До того ж, до ювілею випустять оригінальну сувенірну продукцію та частуватимуть глядачів фірмовим бельгійським шоколадом. Катерина Балеєва, МСН. Дехто порівнює цю миколаївську будівлю з Букінгемським палацом або навіть з будинком канадського уряду чи Білим домом. Але, щоб там не казали, без сумніву, це головна споруда Соборної площі та всього міста – Миколаївська міська рада. В якому стилі воно побудовано та хто автори проєкту і яке значення має для обласного центру, дивіться в продовженні циклу сюжетів, присвячених Дню заснування Миколаєва. Миколаївська міська рада – це центральна споруда всього міста. Саме тут міський голова та депутатський корпус ухвалюють рішення, які впливають на життя городян. Раніше на місці Миколаївської міської ради розташовувалася площа з кам'яними лавками. Тут торгували найкращими товарами, в тому числі з Європи та скандинавських країн. Тодішня будівля міської думи стояла на розі вулиць Соборна та Адміральська. По своєму значенню і ролі це здання прийшло на зміну зданню Миколаївської міської думи, яка була построєна ще в 1810 році, однак успішно згорів в 1910
2010 году это здание было перестроено под руководством архитектора Евгения Штукенберга. В дореволюційні часи тут розташовувалася міська дума та поліція. А в роки радянської влади – міськом партії, міськвиконком та окружний комітет комсомолу. Під час Другої світової війни будівлю повністю зруйнували німецькі окупанти. Фактично, це здание, оно в ідеологічному такому градообразуючому плані замінило здание Ніколаївської городської думи. Сучасну будівлю міської ради звели в 1954 році. Авторами проєкту стали архітектори Косенко та Бабаян, а інженерами – Порецький та Добролюбов. Два нижніх поверхи споруди облицювали рожевим гранітом, а верхні – інкерманським білим каменем. Здание виконано в типичному розпространеному стилі того часу, а іменно в рамках сталінського стиля, так называемого, который сочетал в себе элементы ампира и неоклассицизма. Здание играет важную архитектурную роль в центральной площади города и относится к числу одному из наиболее пышно убранных в нашем городе. Дехто порівнює Миколаївську міську раду з Білим домом, канадським будинком уряду та з Букінгемським палацом. Хоча останній побудований набагато раніше, в 1704 році. За словами Валерія Чернявського, свою роль в цьому відіграло те, що сталінський стиль увібрав в себе елементи європейської класики. Звідси на будівлі міської ради – система колон дорічного ордеру та пишні декоровані портики. Якщо говорити вже о сравненні цих двох архітектурних комплексів, то имеет смысл говорить только о сравнении западного фасада Букингемского дворца с Николаевским городским советом, который действительно имеет определенные сходства. Но если вы посмотрите на Букингемский дворец сверху, то увидите, что это огромный комплекс, который состоит из западного и восточного фасада, которые достаточно архитектурно отличаются друг от друга. Будівля Миколаївської міської ради велична та цікава не лише з фасаду. З іншої сторони знаходиться затишний внутрішній дворик з лавками та фонтаном. Крім того, є декілька підземних поверхів. А на третьому поверсі стоїть скульптура почесного першого громадянина Миколаєва Михайла Фалєєва. Він головний містобудівник та помічник Григорія Потьомкіна. Головна справа життя Михайла Фалєєва – будівництво верфі та розбудова Миколаєва. Під його керівництвом в місті з'явилися Адміралтейський собор, кадетський корпус, солдатські казарми, заводи та магазини. Висаджували дерева, сади та виноградники. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, Руслан Черняліс, МСН. У наступному сюжеті «До дня міста» ви дізнаєтеся про те, де в Миколаєві існує куточок, який здатний перенести вас на декілька століть в минуле. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. До побачення! Серед найбільших радощів людини – чути, відчувати, а значить розуміти світ. Слуховий центр «Сіменс Миколаїв». Німецька якість, безкоштовні консультації та підбір слухових апаратів. Реальні ціни, широкий асортимент, кваліфіковані фахівці. Слуховий центр «Сіменс Миколаїв». Все для вас і вашого здоров'я. Програма «5 хвилин» із задоволенням наповнює глядачів знаннями та позитивом. Я Наталія Глєбова. Найближчі дні пройдуть під девизом «Зруйнувавши старе, ми створюємо нове». Можливо, і потрібно починати важливі справи, а у зірок – свої плани для кожного з нас. Дізнаємось про них. Овни в цілому сприятливий час, повний сюрпризів і несподіванок. Будь-яка інформація, яку ви отримаєте, так чи інакше веде вас до мети.
стільці вам варто добре попрацювати. Ближче до обіду сил значно додасться, тож ваш ентузіазм буде максимально підтриманий. Близнюки, дотримуйтеся принципу краще повільно, але впевнено, тому не перестарайтеся в гонитві за бажаним результатом. Раки, можливо, хтось захоче вас почути або зустрітися, тому можете очікувати, що людина, яку ви давно не бачили, цього дня сама про себе заявить. Леви, ви перебуваєте в епіцентрі щасливих випадковостей, стосунки з коханими людьми налагоджуються. Дів чекає багато суєти, контактів, дзвінків і зіткнень з кожного незначного приводу. Будьте уважні. Терези, навряд чи хтось втрутиться у ваше життя і створить якісь незручності, але навіть якщо це відбудеться, то вам не слід чогось побоюватися. Скорпіони, сама доля кладе вам прямо в руки удачу. Ваше завдання – не втратити її ні в якому разі. У стрільців не кращий час для нових знайомств. Якщо не хочете проблем, тримайтеся перевірених старих зв'язків. Козероги – чудовий час для того, щоб завершити почати або зробити значний ривок на шляху до своєї мети. Водоліям дається час для вирішення поточних справ, господарських питань. Незважаючи на те, що вам навряд чи хтось буде допомагати, щастя вже те, що і заважати ніхто не буде. У риб є сенс правильно розпланувати дні для того, щоб встигнути завершити ряд справ, які не давали вам спокійно заснути тривалий період часу. День 22 серпня – Матвія. З цього дня наближення осені ставало очевидним. Повітря встигало, а в небі все частіше з'являлися хмари. Матвій негоду підпускає, літній дощ осіннім перебиває, примічали люди. А 23 серпня – Лаврентія. О півдні на Лаврентія треба подивитися на воду в річках і озерах. Якщо вона тиха і спокійна, осінь буде тихою, а зима – без завірюх і хуртовин. 23 серпня 1913 року у Копенгагені відкрито пам'ятник русалонці – героїні казки Андерсена. Скульптура була створена на замовлення пивовара і мецената Карла Якобсена, який був зачарований балетом по цій казці, який він подивився у Королевському театрі Копенгагена. Погода. Днями на нас очікує мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура знизиться вночі до плюс 16-18, вдень до 22-25. Тиск 755 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 80%, імовірність опадів 60%. Отже, за вікном серпень. Останній густий бокал літа. До зустрічі!